дотримуються обмежень на ринках, майже щодня перевіряє спеціальна комісія. У складі цієї групи – фахівчині департаменту економіки. Працюють в центральному районі. Згідно з правилами червоної зони, торгувати речами можуть тільки вакциновані продавці. Покупці також мають показувати свої довідки. Они были у вас. Вы должны. Я не имею права. Какое я имею Смотрите, право спрашивать? Закон о инфекционных болезнях. Вы отвечаете за жизнь и здоровье своих сотрудников и тех, кто к вам приходит. Через карантин покупців стало менше, кажуть підприємці. Не усі мають сертифікати, а втрачати клієнтів, звісно, не хочеться. Стало менше людей у нас, не всі у нас з сертифікатами або тестами. Скандалів не було, але люди недовольні. Незадоволена пані Оксана, хоча й має довідку про вакцинацію. Покупала ласіни, мені спросили, у вас є сертифікат? Я показала, так. Ну а так взагалі страшно робити ці прививки. У цьому магазині правил дотримуються, але були й ті, кого перевірити не вдалося. Дергаємо, закрито, але світ горить. Серед обмежень не тільки обов'язкове щеплення. І продавці, і відвідувачі повинні дотримуватися дистанції та носити маску. В павільйоні Юлії можна також скористатися антисептиком і захисними рукавичками. Жінка відповідально ставиться до карантину, бо важко перехворіла. Я перший раз переболіла і боліла в течение місяця. І доволі таки тяжело. Я знаю, що це. І не хотілося б ще раз це пережити. Про те, що ринки можуть закрити, міськрада повідомила цими вихідними. Наголошують, що ризик занедужати в таких місцях завеликий. Сьогодні перевірка також не дала позитивного результату. У комісії є зауваження. Я не помітила охорону на вході в приміщення закритого ринку. В даному випадку ми знаходимося в приміщенні, яке б слідило за те, що всі входящі і поправляло їх о тому, що потрібно і необхідно соблюдати масочний режим. Загалом у Маріуполі на ринках щодня працюють 17 таких груп, але впродовж тижня створять додаткові. Ми збільшуємо кількість груп, які будуть контролювати суб'єктів господарювання. Ми посилюємо контроль щодо частоти перевірок. Згідно з результатами перевірок, рішення про подальшу роботу ринків міська комісія ухвалить наприкінці тижня. Валентина Чурікова, Віктор Зубенко, інформаційна програма «Дзеркало».